На 38 гектарах полігону мільйони кубометрів звалищного газу. І від нього більше не буде шкоди, лише користь. Завдяки устаткуванню у цих компактних контейнерах газ трансформується у електроенергію. Завдяки впровадженню технологій дегазації на сміттєзвалищі зменшаться викиди метану, зникнуть неприємні запахи. Нема викидів і нема пожеж. Ми сьогодні в цих проєктах вже 5 років. Наш експлуатуємо 18 наш проєкт. На жодному із цих полігонів не було ні разу пожежі. Станція працюватиме цілодобово. Це не тільки відновлювальне джерело енергії, але й стабільне. На відміну, наприклад, від сонця або вітру, може бути сонячний день, може бути несонячний, вітру може не бути, а тут завжди буде вироблятися електроенергія, яку можна експортувати в Європу. Обладнання вдалося встановити за 2 місяці. Це австрійське обладнання, яке встановлено на Грибовицькому сміттєзвалищі, яке споживає сміттєвий газ і перетворює його в електричну енергію за допомогою генератора. Тут звичайно, спеціальний двигун австрійської розробки, який призначений працювати на сміттєвому газі. Збирають біогаз за допомогою свердловин, які розташовані вздовж тіла полігону. Їх 31. З глибини 12 метрів газ викачують. Далі трубопроводом він надходить до газозбірного пункту. Звідти транспортується до електрогенераторної установки. Тут спалюється і обертає електричний генератор. Електроенергія звідти надходить до мережі, а далі до будинків. В даний час машина виробляє 320 кВт-годин електроенергії. Що це таке з точки зору домогосподарства? Це приблизно 785 будинків. Реалізували цей проект спільно одразу декілька компаній. Це спільний проект НАК «Нафтогазу», «Кліоренерджі», міської ради, який успішно реалізований в час війни. Більше 1 мільйона євро проінвестовано тільки за час війни. 6 робочих місць, сплачені податки. Це важливо. Дегазація – один з етапів рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Завдяки їй зменшуватиметься й тіло полігону. Відтак вже через декілька років тут можна буде створити зелену зону. Діана Буткевич, Павло Замрій, програма «Очі».